бачите, там дві жінки йдуть. Ну, трохи раніше, за 10 метрів, там, після них, там починалися намети. Всі військові намети розбиті. Там в них були протигази, в них було багато чого. Воно, ми знесли все це, підпалили. Довго горіло, тут такий дим був. Знесили, один з депутатів комуністів, тоді ще депутатів, зігнав Олексій Алку. Олексій Алк. Алк. Зігнав сюди, зараз він в Криму. Всі почали сюди забігати, він всіх зганяв. Назад пішов. Ні, він вийшов з іншого входу, я думаю, ми прийдемо сюди. Дурні, але люди, які забігли туди, почали, так як воно все горіло, почали випалювати світло. А частину конструкції, там була сцена була вже розвалена. Ми підтягнули ці конструкції, спочатку з цього боку поставили, потім другу частину сцени з боку. Навіть коли ми несли ці конструкції, нас кидали в горючку. Людина має розуміти, що ваших спасати. Відео достатньо багато, дітей 4-го завтра, 1-го вони самі почали кидати. Питання ще довго вийти до ринги, питання банально просте, вони собі потихнули спалити, вони зробили тут барикаду перед дверима, фактично, яка в більшій мірі дала потім вогонь, бо пітель сам не буде горіти, він має горіти на чорі. Фактично, якась частина того... Це залежно від того, як його робити. Це вже інший майстер-клас буде. Так як тут все було закрито, людей треба якось виводити. Там з того боку, це ліве крило, там є вихід. Так туристи почали відкривати, щоб виводити людей. Вийти по дорозі, але виводити. Я не сижу і так виводити. І був момент, його дуже гарно видно на відео, але на цих відео воно заглушено. Є такий момент, коли люди підходять. Давайте можемо, і чи не буде чути, коли я буду розказувати. Потім просто на тих місцях ми зупинимося, ви нагадаєте, про що ви розказували. Люди йдуть, підтягуються до того входу, а потім так всі раз і назад. Тому що там з боку видно ще, з них почали стріляти. Причому стріляти... Скажи, будь ласка, як ти стрілював? Хто тут скоріше? Зверху вниз. Крайня побачить. Людина військова знає, що стріляти треба, якщо ти не цілився вниз, з іншого кінця кімнати. Стати на щось. Глибина приміщення. І так вже цілити. Тобто людина була навчена в цьому. І саме такі постріли були. А потім, коли зворотній вогонь отримали, не зрозуміло звідки, тому стріляли по всіх. Травматично зброї. Потім прорвали вже вихід, почали виводити людей потроху. Далі Олексій може розказати. Кстати, я бачив там до Микола, те, що покійний вбивав, стріляє з травмата. Відстань видно достатньо велика, на такій відстані практично не можна завдати
шкоди людині. Якщо воно на четвертому поверсі. Так, уявіть собі. Фактично стріляли більші мірі просто для того, щоб, мабуть, налякати. Там, кстати, по-моєму, і кримінальні справи були. Потім його отруїли. Я хочу просто зауважити, сразу сказати, що тут нема кого жаліти і так далі. Я навіть не жалію хлопців, які загинули з наших сторін. Це був бій. Вони хотіли нас знищити, ми хотіли їх знищити. І це було просто, це не те, що якісь там люди напали на беззброєних і так далі. Потім вже ми були зі зброєю, вони були, і це була просто стичка. Це був бій, і хтось в ньому програв, а хтось був переможцем. Тут така історія. Ми розтягували палатки, які брезент розтягували і ловили людей з третього поверху, з другого, ми з цієї сторони, там зараз вже поставили вікна, це з третього поверху. Жінки, ми витягнули чотирьох жінок і одного чоловіка. Ми розтягнули, вони спригували на цей брезент, який ми розтягнули. Ніхто з цього боку не чіпав, вони сиділи вон там на бордюрчику за вами і чекали, поки медпрацівники хоч щось зроблять, тому що вони нічого не робили, так же як і пожежники, так же як і поліція. Пожежних машин тут ще не було. А я хочу зауважити, що пожежна частина, ми якщо зараз... Перед вокзалом, ми бачимо. За півтори години, здається, приїхала перша. Там же є дедлайн, це теж розслідування є, бо вони просто відмовили А швидкі допомоги просто там стояли, вони сюди не підходили, просто стояли машини. Коли є перемовини, коли є освіти, як викликають, вони не реагують. Так, це все в інтернеті є. Постійно викликали. Коли везли з лікарні, то не цей, то там не приймали. Їхати дві хвилини. Дивіться, завжди, коли ви тут які... Що я хочу підкреслити, те, що ми прийняли поразку і ми їх рятували. Хоча б для нас це навряд чи хтось з них зробив. Ми їх рятували, їм носили відтаскували від будівлі вже з іншого боку цієї будівлі. І завжди вмійте вигравати, вмійте програвати, якого заборальні можемо з цього. Якщо людина визнає свою поразку, не треба його якось далі цькувати і добивати. Так. Якщо поразка, то поразка. Якщо людина підняла зброю, то вона від зброї помре. Це ж нормально. Нормально у справі, навіть не справі, а в такому дусі захисту своєї батьківщини, своєї землі. Запитання шановне, які сили приймали участь з української сторони? Давайте, бо я тут завжди, я минулий раз, коли ми приїхали, пробував говорити, якось хотілося б, щоб воно було якось м'якше, але ваші побратими волонтери, одеські жінки, такі тендітні, які такими ботанами виглядають, вони сказали, стоять. Вийшли сюди і почали рубати так, що реально я відчув себе там геть не радикал. Тому що була заява, мені цікаво, що ви думаєте з того приводу, що ще мало крові пролялось, бо до сьогоднішнього дня деякі ще не зробили висновку. До речі, ви бачите оце це? Так, я саме про це кажу. Це перше, це хворі люди. Творі, які згадують, ностальгують за своєю молодістю. Друге, є в нас активісти, які просто відробляють цим гроші. Їм, деяким політикам, вигідно, щоб такі настрої були тут. І вони оплачують все це, вони там квіти і все інше, а тут завжди на 2 травня, в нас тепер традиція мінувати. Якщо ви навіть побачите. А там всім Бандером, смерть Бандером. Це підігрівається, є неадекватні люди, які, я не знаю навіть як назвати, в них клепки не вистачає, щоб зрозуміти, що якщо тобі щось не подобається, їдь. Але це була найменша, в принципі, будемо казати,
найменша, мабуть, кількість жертв, да, яка зупинила те, що тут могло відбуватися, саме що сьогодні відбувається в Донецькій Луганській. Так, однозначно. Тут цими днями якраз роковини проголошення Одеської Народної Республіки. Це було 4 роки назад буквально. І т.д. Просто мене ще це цікавить, бо я знаю, що багато тих людей, які саме місцевих, які вийшли на український, стали на український бік або зробили свій вибір. Я зустрічав тоді таких людей, які просто вибігли і сказали, ну це все. У мене ще з таким, такою мовою, така тьотя вибігає, ефектно, така досить прожилася. Це все, вони вже вместо нас починали рішати, кому здесь бить, кому здесь ні. А хазяєва там ми здесь, і вона бігла так само і просила, о, а можна от этот флаг у вас взяти? Вона брала український прапор, я розумів, що вона перший раз його брала взагалі. Так, але ну, якась частина людей дійсно зрозуміла, що без них тут пробують за них щось вирішувати. Тому такий, хто ще був? Хто був з боку тих, хто були проукраїнські? Я не люблю це слово, я більше люблю слово національне. Давайте національно орієнтовані. Давайте, так, тому що це... в українському, в Україні це і так. Клас, якщо я так буду задавати питання, то мені знову будуть закидати. Дуже класно, коли це звучить від місцевих одеситів. Я знаю багатьох людей, які, з якими я тоді зустрічався тут. Вони, багато з них війні, вже, на жаль, є загиблі. Правильно ви кажете, що це війна і ми мусимо платити, чому ми цього не хочемо. Багато дуже стали волонтерами, досить багато і сильно допомагали. Зараз трошки притухтує рух, але при тому всьому я знаю, я регулярно отримую допомогу, в тому числі від ваших побратимів, я думаю, чи як ви їх будете називати. Бо сили були різні, і мені от цікаво почути, щоб це почули всі. Сили були різні, а до цього маршу, це великий марш планувався. В цьому маршу приєдналися фанати металіста, харків'яни дуже сильно додавали. Дуже сильно. А з наших сил, ви знаєте, тут такі люди були, які, ну, такий сидить собі інертний чувак на дивані, йому пофіг взагалі, що відбувалося, йому підходить, коли майданчик. Ну, йому кажеш, чувак, аго, там, історія нашої держави вирішується, а він так, да, хай собі вирішується. Потім я цих людей тут бачив. Вони бігали, вони носили, там, відтягували ці барикади і все інше. Тобто люди в якийсь момент просто зрозуміли. Вони не причетні там до жодного ГО, вони там за комп'ютером сиділи і там хай собі вирішують. І потім я їх бачив тут. А сили, ну я думаю, стандартно в будь-якому місці. Це правий сектор, самооборона Майдану, самооборона Одеси. Вона приймала участь. І просто багато людей, які вийшли, які приїхали, побачили по телевізору. Я, чесно кажучи, коли до Афіни все перемістилося, я просто по справах був у теплі міста, і я був не в костюмі для громадських протистоянь. Я швиденько поїхав туди і вже повернувся сюди, коли саме підходили наші сюди і зносили тут все, палили і так далі. Це було дуже ефектно, тому що велика кількість людей, там, ну я сказав себе не 1500 людей, було більше, було молоді хлопці, всі зайшли на початок Кулікового поля, Бруківка, зайшли на Бруківку, потім ми отак от всі зупинилися, зжалися, а потім на команду просто, і просто ця толпа бігла і зносила все на свою життя, просто отак от і зносила. Так що дуже я от хочу відмітити, що без харків'ян це цього б не було. Тому ми велике подяка за це. Якщо було. Тут є харків'яни, а вони є, то... Я думаю, було б, але зменшує з більшими вкладами. Так, воно все вийшло. От, і ми заходили потім, спочатку перша група виводила просто... Там було двоє дітей, точно пам'ятаю, і дітей там 14-15 років, вони просто забігли в ці двері, аби щось вкрасти. Вони не причетні до жодного, з того боку їх вивели і трохи їм дисципліну зробили. От, тому ми робили такого. Ми заходили всіма поверхами, я ще зараз питаю, як. Ми піднімалися і першими, мабуть,
деяких вже горілок, які там громади. Перше горілок ми бачили, це, ну, горілі, ви розумієте, що вони не згоріли, вони надихалися димом. І це все було під час, коли вже знімали по цих конструкціях людей, їх відводили. Або отам вони сиділи, тому що вже приїхало, це стемніло, приїхала швидка спочатку, а потім вже почали заїжджати, розчищали шлях до пожежних машин. Ходімо назад до цієї будівлі. Якщо є питання, задавайте, будь ласка. Вони почали стріляти з пулемета, ми почали стрілювати з РПГ, полуполканки підбігли. Ми відбилися. Прям тут, прям рядом. Тут вже подошла штурмова авіація, нам прийшлося отойти до нашого авіану. Поки не подійде пост. Це всіх після нього вже відкрили там двері з боку, ми проходили. Зараз давайте підтягнемо. Зараз підійде, ну всі це будинок профспілок. Тут подивіться, третій, четвертий поверх, от звідти перший постріл. Там вже поміняли вікна. Вікна тут сипали. Пане Микола, теж десь тут були, так? Було, злетіло з різних стерів. Як ви скрізь стигаєте? Один хлопець, можливо, не то саме, але було бажання зупинити просто. Якби там було тоді зупинено таким самим чином, то не мали сьогодні, мали б тільки Луганщину. З Єфремовим, там би було легше справитися. Хоча він ліз туди, щоб допомогти жінкам. Увага, молоді люди, ну реально ви не побачите і не почуєте. Тому що, оце я ще раз повторю, перші ці двері були відкриті, потім вже, ось тут є боку така невеличка дверь, вона була відкрита. Потім все перемістилося, тут вже відтягували, тут наші волонтери нас поїли, тому що ми надихалися багато диму. І потім все змістилося так, як ця часть була заблокована, фасадна. Все перемістилося, там ще один вихід є. Протичні плани як так, як в Києві було. Тому що ж здається. Так, воно ремонтується без року. Давайте туди так, щоб всі влізли. Хм.
перемістилося все сюди, так як тут пожежі не було, то виходив вікон, так як це атріум називається, приміщення. Ви почали перші вилазити ті, хто заводить туди. Тоді ще діючі депутати міської ради від комуністичної партії. До свидания! Так як тут ніяких конструкцій не могли принести, тому що їх тут не було, люди почали приїхати. Намагалися лігти до мосту, до тих, до тих. Вони типа не перелізли. І теж здавалися так. А що ми робили? По дапу в той час бігала група, яка була озброєна, яка була в спецзасобах типу колони, там заготовлена така група, яка з самого початку вже була на кабіні. Так, щоб ви розуміли просто, що приблизно 2 години там це будівля була в облозі, ніхто туди підійти не мог. Вони більше 2 годин шбурляли горючку з кабу. Ну, щоб розуміли, як вони були готові, скільки там було скла, бутилок, скільки було бензину і так далі. Тобто вони знали, на що вони йдуть, і вони пальців не кидали. Хоча воно було в облозі, поза нічого не було. Сюди, саме там, де ви стоїте, отут так ми стояли з двох боків, сюди під'їжджали автозаки і просто всіх сюди заводили, в них там ще щось шбурляли, їх кого витаскували, клали, ну їх швидка вивозила. От. І автозаки періодично. Але ті, хто сиділи на даху, їх зняли тільки о 4-й чи о 5-й ранку, десь так. Тобто вони чекали, поки розійдуться активісти, так, щоб це зробила міліція. У нас такий був Пучиджі, це прізвище, який прикривав, який вивозив їх зі зброєю ще від Афіни, і потім які автозаки виїжджали і просто випускали. На відео є там цей головний міліціар Одеси Пучиджі садить цю машину цього хлопця, який вбив Ігоря Іванова з правого сектору. І перша жертва, там є відео, там, де Пучиджі сам лічно його садить на машину, його виводять. А це, ну, щоб ви розуміли, на Дерибасівській, з чого він стріляв? Сейги на Дерибасівській шмаляє. Ну, тобто, це в голові ніяк не впадає. Більша частина не знає, що таке сейга. Начальник міг. Це карабін, да. Сайга карабін. Фактично автомат Калашникова тільки перероблений на одиночні. Так, мисливська зброя. Але вона нарізна така сама. 7.62. До речі, ну, бачите, де всі вони? Або в Криму. Ну, а до речі, хто не знає, в нас є президент Одеської Народної Республіки. Він теж знаходиться в Москві. Да. От. А стосовно цієї будівлі, її хотіли передати, дуже влучно було б її передати ВМС, які в Криму, в них вони лишилися всього. І ідея була крута, але цього чомусь не зробили. Стосовно місцевості можу розказати, чому це поле Куликове. І взагалі, чому це погане місце, де щось можна організовувати. Тут не було Куликовської битви, ви це розумієте. Поле за прізвищем Куликове, яким належав тут великий сектор, це край міста. І тут багато чого. Під час чуми тут закопували, тут розстріли проводилися. Вивезли радянська влада, типу там перший такий прошарок цих, хто розстріляний чи захований, вони так підняли їх, переселили на румунське кладовище тоді ще. Зараз це перший пост, пам'ятник невідомого метро. Це румунське кладовище. Там було. Вони поверх так з самосвалу їх засипали, присипали все і поставили.
Але тут багато рештків людей знаходиться на цій землі. Тут багато чого було, я ж кажу, чума, там військові НКВС розстрілювали, німці тут розстрілювали, тут вішали, тут багато чого поганого робилося. Ну, і люди, якщо вірити в якусь таку енергетику, якщо люди вибрали собі таке місце, то ну, це якось зарані воно вже має якийсь результат. Тому так от. Ще хочу додати. Цей проєкт з Одеською Народною Республікою не закінчився ще, що кожен травень, коли приходить, кожен рік, починається травень, і ми як на пороховій бочці сидимо і чекаємо, коли щось буде. І це кожен рік. От як сталося це 2 травня, цей рік, після цього кожен рік. Кожен рік приїжджають якісь, знаходять гранати, знаходять якісь. У нас 2 роки тому тут у переходах, от ми йшли через ці переходи від вокзалу сюди, знайшли сумку з гранатами. Там знайшли щось. Готуються, люди отримують гроші, вони відпрацьовують. Тому Одеса це такий дуже регіон, який треба, якщо що, то тут всім разом треба буде триматися. Ну там, розумієте, сочувствуючі зараз, це... Сочувствуючі, це майстри спорту боксу. А, я зрозумів. Я просто хочу сказати, що, ну, 2 травня тут 100% буде якась акція. Ну, збираються там люди 60+. Молодь не приходить, тому що молодь знає, що ми знімемо їх на відео, ми потім знайдемо їх, і все буде добре. І тому вони не збираються, вони давно ще не збираються. І проводимо виховну роботу. Да, проводимо виховну роботу, і тому тут збираються люди, яких, ну, навіть, ну, що ти з ними зробиш? Це дуже старенькі. Да. Я коли бачу, я вам чесно скажу, я їх навіть чіпати не хочу, тому що розумію, що люди самі до землі йдуть. Тому вони... Навіть не кожне 2 травня, раніше було перші 2 роки, кожне 2 число кожного місяця вони крестний ход, отак от тут все входили. Ну, було. Машина, ось. Зараз тільки 2 травня це проводиться, але постійно мінується. Постійно хтось дзвонить і каже, що кулікове поле заміноване, тому вони не можуть покласти квіти. Кожен рік це каже, що заміновано. І по такій причині вони напису не збирають, так? Чи що? Ну вони періодично згорають, там світло якось падає від сонця і вони починають горіти. Да, ну тут місце погане. Такі метафізичні штуки. Питання є якісь з того, що ви почули? І, ну, направду, я би хотів вам подякувати, бо Одеса не тільки чудове місце, Богом дане на гарній землі, а це є форпост України, тут на півдні. Якби тут Одеса тоді лягла, то на сьогоднішній день, ну, безумовно, була би війна, але це було б набагато складніше. Тут недалеко у вас є Придністров'я, і т.д., і т.п. Тут є багато факторів, які, на які тоді 2 травня зіграло свою роль, і дійсно, ну, хоча б якийсь час сюди боялися дивитись, хоча Одеса була таким каталізатором, яка як червона ганчірка фактично працювала на Донбасі, на Луганщині і не тільки, направду. Тому питання є. Загинуло 2 хлопця. Ігор Іванов з правого сектору і другий хлопець, я не пам'ятаю, як його звати, тому що він був от із тих, як казав мій колега, що він не був ні з якої ГО, він був просто хлопець, який у той час зрозумів, що він хоче щось робити, ну, як щось в голові у нього клацало, тумблер якийсь. Ну, направду, не кроме Сайги, вони використовували підсилені ці пневматику з оптикою, таку, як ви бачили, там подарували. Так, там усі було теж. Багато було зброї, але була така зброя, яка, в принципі, рахується цивільною, схожа зброя от на ту, яку в цьому в Миколаєві, яку подарували, фактично от така зброя використовувалася досить ефективно, тому що, ну, стріляли так само
Ну, там переділки робили. Та не треба її переробляти, там усилена тяжка куля, яка фактично застрягала, ну, я бачив там десь 10 таких поранень, у нас є кілька хлопців, які отримали такі поранення, коли, і стріляли в голову, досить прицільно стріляли, тому при попаданні такої кулі там в око, це може бути смертельний, бо там м'які тканини, а при попаданні її в черепну коробку вона пробивала і застрягала, щоб ви розуміли. Тобто, вроді би цивільна, да? І назвати там сильно мілітарною не можна, але вона теж досить ефективно використовувалася, тому використовували багато чого, направду. О. Я тоді би, якщо більше нема питань, я хотів би подякувати, в принципі, вам за те, що ви є. Дякуємо! Вона вам підказує, де ховається. О, тому, направду, цей. Маємо надію, що ви підтримаєте там ту думку з приводу реабілітаційного центру, бо тоді тут могло б перебувати якась критична маса людей, які би теж допомагали. Присочені, наприклад. Є, які активно цим займаються. Так. Тому на Присочені ми вимушені були там Жаровгач не просто так лопом зробити, а тому що там короче, критична ситуація, вон там у нас є. Харків'янин, який махає головою і кричить, давайте пора, в Одесі навели порядок, поїхали к нам уже на Херсонщину. Тому дякуємо, що ви є, дякую вам, що ви дослухали, правда не всі там слухали, я як завжди бачив, хто не слухав, сьогодні він мені буде до ранку переказувати. Я думаю, якщо ви думаєте, що ви вже додому їдете, то ви ще, блін, треба дожити вам додому. Тепер, вибачайте, що ми вас ще затримали. Так? Ні, я хочу ще вільні. Сказати, що трошки реклами зробимо. Так? Ми з вами ходимо, ви навіть не знаєте, хто ми. Ми представники облдержадміністрації, а саме Центру патріотичного виховання дітей та молоді. Ми робимо теж багато справ, ми робимо концерти, робимо в Одесі, вишколи проводимо. І саме от вишколи я хотів прорекламувати, запросити. Ми будемо розсилати на області, а області вже там будуть по містах і по районах, розсилати, запрошую, у нас вишкіл називається «Південний рятунок». Це мілітарний скаутський вишкіл, тому що проводять його добровольці і вчать не стріляти, не вбивати, але вчать вас таким справам, які, я думаю, багато хто знає, хто такі скаути. Скаутську справу саме робимо ми тут в Одесі. Для своїх, для Одеської області, тому що ми виховуємо те покоління, яке поборонити наші кордони. Після нас, також запрошую вас долучати, бо це буде в кінці серпня. Приїжджаєш. Це там в тих бетонних джунглях, там де була колись, чи там вже немає? Молоді гвардії. Цей вишкіл безкоштовний. Вишкіл безкоштовний, але так як він проводиться за кошти, це обласний, а не все український вишкіл. Чому я запрошую, заздалегідь попереджую, що ми вас кормимо, селимо, але повернути гроші за дорогу ми не зможемо. А зараз відбувається, давайте я тоді вам підскажу маленький нюанс. Зараз ще є час до 5 травня. Я розумію, що травень у вас буде знову спекотним. Маю надію, що, ну, принаймні, хтось з моїх побратимів обов'язково, ми вже на травень приїжджаємо сюди, але в нас ротація, ми будемо на сході, можливо, хтось з хлопців наших поїде сюди до вас, скоріше всього. До 5 травня є змога подати ще від громадської організації на Міністерство молоді і спорту. Ляхович божився, що якщо треба, буде, ми підтримаємо. Ляховича ми кілька разів ловили. Він казав, коли я був, ми були в там стосовно зору прикордонних. До речі, хто приймає участь у зорі прикордонних, в наступному році це буде проходити в Одеській області. Так що ви ще У нас є претензії до самої Сокіл джури, да, спочатку можу сказати. Ми пробуємо щось робити те, що це або заставляти. Джура прикордонних зараз Ляхович її займає. Ляхович, знову ж, ситуація там теж
Давайте ми тоді вже вам, з вами поділимося інформацією. Я думаю, дітям це не цікаво. Їм цікаво, тому що ми говорили про це в тому числі з міністром. І молоді люди перед тим, як поїхали сюди в цей раз, а ще були кілька поїздок перед тим, ми мали змогу зустрічатися з міністром. Юрко, так, мали з міністром освіти, потім вона втомилася трохи від молоді і від тої агресії, яку вона там відчула. Потім був державний секретар міністерства, потім був Хобзей, який є першим заступником. І там, я так розумію, що він визначений жертвою, да? Мабуть, для спілкування, так? Ну, а потім, ти захочете, ви поспілкуєтесь, це за вам, можливо, буде цікаво. Але на сьогоднішній день Міністерство молоді і спорту є, знаєте, як касір, який незрозуміло чому проплачує те, що відбувається у сусідньому міністерстві. Для мене це просто як недопустимо і незрозуміло. Такий класний хлопець, да, там, в нього є своя біографія. Ну, знаєте, класний хлопець це не цікаво. Ви розумієте, про що я говорю, так? Тому, в принципі, ми схильні до того, і якраз ці от кошти, що виділяються на громадські організації, це буде перший досвід. Направду, воно ще було навіть до Майдану організовано, колись ми достали, але воно тільки зараз вперше спрацює. Цікаво. Я думаю, вам би було цікаво податися туди. Ви подавалися вже 3 роки тому. Так от зараз, подайтеся зараз, тому що на сьогоднішній день вони так само не можуть освоїти, як і в 14-му, так само, як і в 15-му, вони не могли освоїти ті кошти. Більше того, я вам скажу, що після того, як вони не можуть освоїти, то їх більше не виділяють. І зараз ми пробуємо робити, тому що в кожному... Ну, зараз є тернопіляни, які на слідуючий рік будуть мати 100-ліття. Хмельничани, які мають цього року 370 років Пилявецької битви. Є роковини певні, да? Незаслужено забуті або спеціально свідомо забуті і замовчені, або перекручені для того, щоб це от могло відбуватися. Тому якщо ми зараз як громадськість не возьмемо, навчимо їх, не можуть вони осваювати. Микола був з нами, спілкувався, пам'ятаєте Ляховича? В Києві, так? І що сказав, що в нього відділ, навіть не відділ, в нього як вона там, група. Що так, що вертати було проблеми. Складається з 4 чоловік, йому дали вже 6, він рахує, що це стеля, а відповідно, що може зробити 6 чоловік. Тому вони дійсно схилилися до того, що має робити ще громадськість. Ну і врешті-решт, як волонтери, блін, вже починає доставати. Є кошти, які незрозуміло куди ховаються, ми постійно шукаємо, десь їх когось десь вимушені там, я не знаю, різними шляхами там умовляти, нагинати, я не знаю, які кошти є там, да? Примушувати, лагідно українізувати, там, що хочете. Да? А з тої сторони нам кажуть, що ми, ну, там різні є оцінки. Але при тому всьому цього року він буде пробувати відбуватись такий конкурс, тому що все-таки вони, якщо не можуть, і нема перспективи, вони мали би передати кошти, які би контролювали вони, можливо, да, згідно чинного законодавства, але тоді би, можливо, було більше все таки зробити. І все українське вам зробити, це не проблема. От ми приїхали, у нас є 16 команд зараз, щоб розуміли, 16 областей. От вам це український захід. Для ЦОУ ми зараз зробили фактично це український захід в Миколаєві. Для вашого ЦОУ ми вже теж зробили це український захід у Одесі. Вони будуть мати що прозвітувати, але у вас є така цікавинка, як той кір, який ви нас проводили, їх немає більше в областях, ніде собі робити. Більше того, на сьогоднішній день отримання зупинено все. В них є зброя, в них є макети, в них є нарізна, різна зброя є, яка просто лежить і статус її не зрозумілий. Більше того, це одна з великих громадських організацій, які ще Совєтський Союз головного мозга там є присутність, з нею треба працювати, так? Ну, як мінімум працювати, бо найбільше майна, нема більше громадських організацій, які мали би хоча б приблизно стільки майна, так? І завдання цієї організації, Паша? Тихай. Що? Хай слухає, постоїть, нічого страшного. З нею треба працювати. І ми там десь лагідно, десь нелагідно зараз змушуємо до роботи. На відміну від тих, хто туди зайшли після Майдану, на жаль, на крові, да? Прийшли туди. Чижмар, який пробував отжимати для Народного фронту цю організацію, да? Бо купа майна в центрі міста,
досить відомі, цікаві. Дайте, дайте, дорогу. Зараз лякаєте. Тому вам провести можна реально, що проблема тільки одна. Яка? Проблема... Як отримати гроші, як вони презентувати? Не проблема. Тому що треба знайти підприємців, які захочуть спорту. Це важко. Реальний жарт, да, спорту? А ви подивитися? Ну, так, чтобы больше,